Ця колона російської техніки не доїхала до Лисичанська. Наші збройні сили її розбили на околицях міста. У самому місті тривали гарячі бої. Окупанти північніше Лисичанська здолали Сіверський Донець, захопили привілля та територію нафтопереробного заводу, просувалися вглиб міста. Орки несуть значні втрати, але вперто просуваються. Вони закріплюються в місті, а також у Верхньокам'янці та продовжують знищувати населені пункти. Окупанти кинули на Лисичанськ багато сил та зброї. Якщо в Сєвєродонецьку після місяця вуличних боїв є вцілілі житлові будинки та адмінбудівлі, то в Лисичанську за тиждень-півтора боїв знищене практично все. Що ж, заправка. Люди куди там туди йдуть. Де по сторону завалів каких-то. Після важких боїв за Лисичанськ сили оборони України відійшли із займаних позицій і рубежів. Задля збереження життів українських захисників було прийнято рішення про відхід. Ми повернемося і неодмінно переможемо. Про це повідомив Генеральний штаб. Якщо росіянам вдасться захопити Луганщину, окупаційні війська спробують взяти Сіверськ. І лише потім розпочнуть захоплення Слов'янська та Бахмута Донецької області. Відхід українських військ до Сіверська дозволить українським силам знизити ризик миттєвого оточення. Українські сили можуть продовжити звільнення з боями на кордоні біля траси Е-40 зі Слов'янська до Бахмута. Дотепер з території Лисичанська та навколишніх сіл можна було виїхати на підконтрольну Україні територію. Тепер можливості для евакуації немає. Це такі таксішні машини, де? Чи поліцейські? А, таксішні, де? За добу на території Луганської області зафіксовано майже два десятка обстрілів з різного виду зброї по Лисичанську, Золотарівці та Білогорівці. Є поранені місцеві мешканці, зруйновані приватні та багатоповерхові будинки, торговельні заклади. Всі факти злочинів документують правоохоронці. Це стаття «Порушення законів та звичаїв війни». Одноетажне, так? Да? На окупованих територіях Луганщини наші збройні сили провели кілька успішних операцій у Ровеньках та Попасній. Це відео знищення складів рашистів саме у Попаснянському районі. Слов'янськ. В неділю орки перетворили на пекло. Ракети летіли на голови містян. Найбільший обстріл Слов'янська за останній час. До 15 пожеж, а також велика кількість поранених та вбитих. Цього разу як об'єкт для денацифікації орки обрали велелюдний ринок у Слов'янську. Під час удару тут були і продавці, і покупці. Погибло двоє батьків. У них, виходить, залишилось два дитини, одному 20 років, другому 14 років. Той, що 20 років, зараз лежить в лікарні, той, що 14 років, залишилось бабушкою. Це все сталося, можна сказати, у них на глазах. Отцу отривало голову, а маму осколком заділо. Частина ракет приземлилася на житловий сектор. У місцях потрапляння російських снарядів виникли зо два десятка пожеж. Унаслідок бомбардування Слов'янська рашистами відомо про 6 убитих та 15 поранених людей. Серед загиблих є ціла родина – батько, мати та 12-річна дівчинка. Вони щойно вийшли з машини і крокували до свого будинку, коли поряд упала рашистська ракета. Ракетних ударів завдали російські нацисти і по Краматорську. Гатили по місту зі смерчів. Одна з ракет зруйнувала готельно-житловий комплекс. Дві інші – частину дороги у житловому районі. На місці подій зараз працюють оперативні служби та правоохоронці. Росія – країна-терорист. За усі її злочини буде відплата. Гарячими на Донеччині є Слов'янський, Бахмутський та Авдіївський напрямки. Ворог їх обстрілює з усіх видів зброї. Українські підрозділи відбили штурм у напрямку Пасіка-Долина. На Краматорському напрямку противник форсував річку Сіверський Донець, намагається розвинути успіх та оволодіти Білогорівкою.
Евакуація як ніколи є актуальною, адже лінія фронту є динамічною, а бомбардування росіянами мирних громадян лише посилюються. Тож і військові, і волонтери закликають українців виїжджати туди, де безпечніше. З вірою у Збройні Сили України, Євген Соломін, Олексій Лабунець. Подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.